Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Продовжуємо. Привіт усім кажемо, щоб ніхто за нами не сумував. Продовжуємо одразу говорити про найцікавіші речі, які могли статися просто за день, за два, за тиждень, за місяць, для того, ну, щоб дійсно про них просто хоча б поговорити. І от перше питання в мене до тебе таке, ну, начебто і серйозно, начебто і ні. Ти знаєш, хто такий Лось? Ну, щось таке знаю. А хто це такий? Ну, Лось схоже на оленя. Так, да. І насправді це дуже, як на мене, така велетенська тварина, яка просто може бути інколи таких громадських розмірів, ну, велетезних розмірів, да, величезних. І я не знаю навіть, де вони водяться, де вони можуть там блукати, не блукати, чим харчуються, можуть напасти, не можуть. От тому мені собаки більше і подобаються, тому що я про них можу знати абсолютно все. Ну, а для того, аби не тримати інтриги, пропонуємо вам просто зараз дізнатися більше про цю тваринку. Привіт, друзі! Готові продовжувати вивчати англійський відеословник? Тоді ж почнімо! Тваринка, про яку сьогодні вам розповімо, це лось. Англійською мовою лось перекладається як ельк. Ельк заселив нашу країну до самих гір Карпат. Розселився на території нашої країни він з Білорусі. Роги є тільки у самців, їх цілих два. Вони величезні та лопатоподібні, вважаються мисливським трофеєм. Їх тварини скидають кожної осені. Ельк є травоїдною твариною, а ще добре вони плавають. Ельк дуже довірлива тварина, тому часто стає здобиччю браконьєрів, хоч на неї полювати заборонено. Ось такі цікавинки сьогодні вам розповідаємо про елька на сьогодні. Це все. Пока! Так, ну з одним розібралися, будемо рухатися потихеньку далі і переходити до ляльок. Я думаю, що ляльки ви дуже добре знаєте, знаєте набагато краще за мене, як вони виглядають, скільки видів їх існує. І, зокрема, сьогодні будемо з вами говорити про таких, як Monster High. Насправді, останнє, що я пам'ятаю з ляльок, це були колись такі Барбі, там прикольно щось можна було гратися, дівчата гралися. І на цьому мої знання в цій галузі повністю закінчились. Тобі повноцінне слово, тому що Monster High я навіть не знаю, то воно, що воно, скільки їх там і як вони виглядають. Але, думаю, дуже навіть моторошно. Ну, вони не моторошно виглядають, але ну, дівчаткам подобається, навіть хлопці деякі мої друзі дивляться. Як вони взагалі виглядають? Якщо казати, ну я ж кажу, в мене прототип ляльки – це Барбі. Просто гарна така, там блондинка, брюнетка і все від того, все. Більше я не знаю. Вона гарна. Я знаю, дуже стронка, дуже тендітна і все. А ці як виглядають? Ці шестеро дівчаток, поки що вони були шестеро, і вони виглядали дуже прикольні, мені подобалось. У них були, у, там, наприклад, у Дракулаура були чорно-рожеві волосся, а у Клео Даніло коричневі волосся. І ти знаєш, от що я тобі ще запитаю? Насправді я колись от читав, от, ну, перед тим трохи для того, аби зрозуміти, як воно, і десь знайшов інформацію, що в когось там навіть були вовчі вушка. Це правда чи ні? Так. Тобто є там якась лялька, яка має не людські вуха, да? А... Це Клео Даніл. Ага, насправді... Ні, не Клео Даніл, а Вульф. Вульф. Мабуть, Вульф, тому що від того, від свого вовк, да, дійсно вона походить, і от чомусь в неї є такі вовчі вушка, уявіть собі навіть. Це сучасні ляльки, якими можна гратися, і, в принципі, вони всім подобаються. І, до речі, ну, що можна сказати? І існує таке поняття ще, яке дуже близьке з Monster High, як школа монстрів, да? Так. Що це таке? Це школа, де приходять не такі учні, як ми, звичайні люди, а монстри. Трохи монстри, да? Так. І вивчають там всякі... Усілякі різні науки і тому подібне. Чи що там монстри можуть вивчати, я навіть не знаю, що вони можуть вивчати. Я думаю, точно не фізику та хімію. Хоча, може, навіть хто їх знає, що вони там вивчають. Да? Насправді приходять і потім починають писати конспекти, розв'язувати задачі, страшні формули. Тому що інколи, коли навчаєшся в університеті, так і думаєш просто, боже мій, хто може вирішити цю задачу, яким монстром потрібно бути для того, аби її розв'язати. Ну, якщо жарти так от залишити десь осторонь, то пропонуємо вам просто зараз більш детальніше переглянути, хто такі ляльки Monster High. Привіт, малята! Якщо раніше дівчатка просили батьків купити Барбі, то тепер ця лялька вже не в моді. Інша річ – Monster High.
Звучить страшно, але тільки для тих, хто ще не бачив цих ляльок і не чув їхніх історій. Почнімо з того, що створила Monster High та сама компанія, що колись вигадала Барбі. Та, здається, ляльки з ідеальною зовнішністю і голівудською усмішкою вже не цікаві підліткам. На вигляд ляльки зовсім навіть не схожі на монстрів. Вони досить милі і дуже стильні. Гратися ними не нудно, оскільки в них згинаються кінцівки, повертається голова і рухається тіталія. Творці ляльок начебто показують підліткам, якщо ви почуваєтеся не такими, як всі, це зовсім не страшно. І тим більше не погано. Усі ми маємо приймати власні особливості й недоліки. І так само терпимо ставитися до дивних і незвичних рис інших людей. Так ми полюбимо себе і зробимо світ трішечки добрішим. Ось такі ці іграшки зовсім не страшні, а навпаки – добрі та повчаючі. Ну, хоча б фрагментально могли подивитися, як виглядають ці ляльки, тому що для мене було, наприклад, відкриття. Ну, проте будемо так от відходити трохи також від цих монстрів, школи монстрів, Monster High ляльків і тому подібних, і переходити до більш земних речей, говорити з вами знову про породи собак. Про кого сьогодні будемо розповідати? Сьогодні ми будемо розповідати про породу така, як Муді. Да. Що ти знаєш про Муді? Я знаю, що Муді – це пастушка собака. І теж не дуже таких великих розмірів, але теж не дуже маленька. Да, вона така середнячок, якщо можна сказати, і насправді дуже відважна та енергійна, тому підходить для управління великими стадами. Якщо там такі люди, які займаються оце, коли дуже багато худоби, насправді вони можуть сміливо брати до себе жити такого песика. Іноді, до речі, з такими собаками можна навіть ходити на полювання. Також Муді – відмінні охоронці і собаки-компаньйони. Їх використовують, уявіть собі, навіть держслужбовці для того, аби виявляти наркотики і рятувати людей, які потрапили у якусь там, знаєте, халепу. Муді підходять навіть для утримання в будинку. Це, до речі, от одна з небагатьох собачок, яку дійсно можна тримати в будівлі. Тому що, як ми знаємо, собаки дуже-дуже можуть від того нудитися, коли їм починають казати, да, дійсно, що ну от будеш ти жити разом із нами в однокімнатній квартирі, нехай. А там собака така величезна, як пів тебе, да, і що їй робити від того? Вона починає дуже-дуже нудьгувати. І що також варто знати про цього песика? Що у цій невеликій, витривалій та міцній собаці просто невичерпний запас енергії. Вона дуже-дуже слухняна, керована і орієнтована на людину. Тобто вона без людини жити не може. Легко дресирується. Головний інтерес у житті Муді – господар і заняття з ним. Тобто піти погратися, піти погуляти або просто повиконувати його команди. Ну просто не собака, як на мене, а якийсь подарунок. От що не скажи, вона все робить. Хотіла б такого песика? Не дуже. Чому? Ну, можливо, тому що дуже слухняний, чи зовні не подобається? Ну, зовні такий. Такий. Ну, насправді, порода дуже навіть благородна, тому що вони зовсім не агресивні до людей. І більше того, шерсть навіть Муді практично не вимагає догляду, уяви собі. Тобто така собака, за яку от потрібно просто мінімальна кількість різних клопот вона в тебе визиває. Починається, що почухати мене не треба, можна зі мною просто піти погуляти, піти відпочити і все, в принципі. Ну, хіба що час від часу доводиться з ним дуже багато бігати і кидати у цю палицю для того, аби він хоча б якось свої там оці тваринні інстинкти, які в нього є, охотника і пастуха, да, там мисливця і пастуха, він їх хоча б якось реалізовував. Ну, будемо відходити від складної нашої теорії, як ми полюбляємо з вами дуже-дуже багато розмовляти, тому що погодься, ми можемо з тобою про цих собачок годинами говорити, да? А треба дивитися наш наступний відеосюжет для того, аби дізнаватися ще більше цікавих фактів та переглянути хоча б, як виглядає цей загадковий Муді. Муді – угорська пастуша собака. Дуже відважна і енергійна, тому підходить для управління великими стадами. Іноді з такими собаками ходять на кабанів. У цій невеликій витривалій та міцній собаці невичерпний запас енергії. Муді слухняна, керована, легко дресирується. Головний інтерес у житті Муді – господар і заняття з ним. Муді не агресивні до людей і собак. Музика.
Ну от якось так, дізналися багато цікавого за сьогодні, подивилися на ляльок, які існують, да? Як вони, боже мій, ще називаються, тому що я забув. Monster High. Да, Monster High насправді школа монстрів і тому подібні явища. Ну я думаю, що начебто на сьогодні сказали все, що хотіли сказати. Напевно так. Да, напевно так, і тому пропоную попрощатися просто зараз. Тому прощаємось і кажемо вам гарного дня. До побачення.